Слава нації, пані та панове. Я думаю, що ви звернули увагу на те, як швидко Зеленський відправив у відставку командувача, як воно називається, командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, генерала Юрія Содоля. Ви якось пояснювали це собі, чому так швидко це відбулося, особливо після того, як такий собі Кротевич, начальник штабу 12-ї бригади, заявив про те, що цю людину ненавидить 99% військовиків. Цікаво, як він це порахував. Я би дуже хотіла знати. А хто такий цей Кротевич? Ну, цей Кротевич, який виринув ось тепер знову, якось про мене сказав таку цікаву річ. Я таких, ну, не можу забути висловлень. Це він сказав ще півроку тому, коли жінка Соколова, наймичка Порошенка, організувала це інтерв'ю, в якому зізнавалася в особливому коханні до ось цієї бригади. І коли я їй в інтерв'ю сказала, що всі рівні перед законом, то саме з уст Кротевича і його друга Жоріна полилася гноївка. Як це все пов'язано між собою, ви зараз відчуєте. Отже, що сказав тоді Кротевич, я вам нагадаю. Я вважаю, що її відвертою пособницею, мене, чуєте, каже Кротевич, російської пропаганди. Це такі люди служать у нас війську. Чуєте? Це такі люди служать у нас війську. І, можливо, людиною з високим рівнем деменції. Це каже істота 1993 року народження на мою адресу. А якщо вона вірить у свої слова, то вона просто посібник пропаганди Росії. Ви відчули логіку у цьому ствердженні цього чоловіка? Якщо вона вірить у свої слова, то вона просто посібник пропаганди Росії. Я думаю, що тут психіатри би мали зібрати поважний консиліум. Абсолютно однаково, що вона каже. Ну, якщо, хлопе, однаково, що я кажу, чого ти це коментуєш, зачепило заживе? Я розумію, що мою правду не кожен витримає. Вибачте, а хто вона така? Дійсно. Чого ж ти витрачаєш свою енергію? Мені цікаво, а партії «Свобода» нормально з такою людиною? А до неї у мене питань немає. Ви щось зрозуміли з цього тексту, цього неадеквата, повного і абсолютно неадеквата? І ось цей неадекват раптом з допомогою лайливої лексики вискакує, як чорт із попільнички, чи звідки він там вискакує, і розповідає про такого собі Содоля, який дуже поганий командир, тому що він начебто здав великі території. Цитую. Його командування призвело до втрати великої частини території України і просить, він просить оцей Кротевич, просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. А тепер подивимося, скільки цей Содоль був командувачем. І якщо за час цього Содоля, як пише Кротевич, було втрачено велику кількість території. Він був командувачем, шановне панство, з 11.02.24 року до 24.02.24 року. Тобто він був командувачем 4 місяці. Виходить, що за ці 4 місяці ми втратили, цитую Кротевича, велику частину території України. Кротевич, яку? Скажи, яку частину території України ми за тих 4 місяці втратили? Що ми читаємо далі? Далі ми читаємо, що насправді цей Юрій Содоль, я його не знаю, так? Але я просто читаю інформацію про нього з відкритих джерел, а не істерику від Кротевича. Тому що це просто істерик. Це ж видно з того, що він наблював на мою адресу, а тепер далі. Виявляється, що Юрій Содоль – Герой України. І хто йому дав звання Героя України? І хто його призначив на посади до Збройних сил України? Ну, звісно, що безпосередній начальник Кротевича і Жоріна – Володимир Зеленський. Звання Героя України Содоль отримав у 2022 році.
Отже, що ми, властиво, шановне панство, з вами отримуємо? На мою думку, це розіграна п'єса з головним режисером, який сидить в офісі президента. Півроку тому таку виставу було розіграно з Іриною Фаріон, коли основні ролі було відведено у знищенні Ірини Фаріон Кротевичу і Жоріну. Так? І вони вибльовували на мою адресу цілу купу матюків, а Жорін, точно так само, як Кротевич, вимагав, цитую, перевірити мене на факт співпраці з московитами. Тобто, ви бачите, одна і та сама методичка. Одна і та сама методичка працює тільки щодо різних людей, яких треба просто тупо валити або забирати. Я не знаю, хто такий Соболь, але я знаю, що те, що робить Кротевич і Жорін з благословення Офісу Президента, це ницо, тупо, нікчемно і не має під собою жодного підґрунтя. Звісно, те, що зробив Соболь днями, це також не має під собою жодного підґрунтя, тому що за це пряму відповідальність несе хто? Головний головнокомандувач. А хто в нас головний головнокомандувач? Як він там називається? Зеленський. Що я маю на увазі? Я маю на увазі дуже цікавий факт, що Труханов, а хто такий Труханов? Це очільник міста Одеси. Отримав від цього генерала Содоля нагороду від Збройних сил України за службу та звитягу. Чуєте? Труханов, мер українофоб, мер у місті якого з надзусиллями було знято пам'ятник Екатерині II, здається, на 9-й місяць війни. Мер, який благословляє рускоязичі в місті. Мер, який належав однозначно до московських партій. Не промосковських, а московських. І паспорт там, здається, в нього є. Громадянство якесь інше. Чорт його знає. Я вже таких всіх нюансів не знаю. Але чому той СО, як він там називається, чому той Содоль дає нагороду саме Труханову за службу та звитягу? Звісно, що притомні люди назвали це знущанням над військовиками. І ось 24.06 Зеленський підписує відставку цьому Соболю. Тобто, шановне панство, в мене складається таке враження, що ця засмальцована колода карт, якою грає Зеленський, вже утримала дірки. Вони вже не знають, що вони мають в цій ситуації робити. Ролі чітко розписані, ролі заяложені, ролі банальні, ролі зужиті. І працює це все, насправді, знаєте, на що? Звісно, що на майбутні вибори. Тобто, що робить Зеленський? Зеленський робить те, що колись робив Порошенко. Обставляв себе лояльними до себе, командирами-дворнягами і заводив їх до парламенту, таким чином засвідчуючи начебто те, що він підтримує військовиків. Але тих військовиків, яких він контролює, тих військовиків, які йому підлеглі. Тепер те саме робить Зеленський, готуючи собі в парламент, звісно, фракцію, наприклад, військовиків, і в тій когорті військовиків в першу чергу будуть ось ці матюкальні голови, брутальні голови тих юнцов, які колись служили кому? Авакову. Чемно і гарно служили Авакову, називалися Нацкорпусом, головне завдання якого полягало знищувати всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому не випадково цей Кротевич і згадує про «Свободу». Очевидно, «Свобода» так пече цього Кротевича, що він навіть тепер не може про це не згадувати. Робімо висновок. Дивімося на це не через рожеві окуляри. Даваймо цьому логічну аналітику. Не купуймося на це, не купуймося на ці позлітки. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоб такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви. Це насправді варіант нової Москви всередині України. І їхнє ставлення до язика про це в першу чергу свідчить. І їхній бруд, який вони вивели на Фаріон, також про це передусім свідчить. Тому, коли відбуваються такі відставки, то не тішитися з цього треба, що відбуваються зміни. А навпаки, це лише підтверджує те, що колода карт у Зеленського дуже і дуже обмежена.
І кадри, якими він оперує, надто далекі від того, щоб ми могли покладатися на їхню професійність і на їхню відданість реально Україні, а не своєму приватному інтересу. Слава нації, смерть ворогам. І на завершення, як завжди, книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для того, щоб допомогти Збройним силам України. Книжка, власне, така, яка абсолютно заперечує принципи Зеленського, принципи Жоріних і Кротевичів, тому що принципи цієї книжки випливають із націоналістичної ідеології. Ідеологія і держава. Автор цієї праці – мій добрий колега, доктор філологічних наук, професор Дрогобицького університету Петро Іванишин, син гідного батька Василя Іванишина. Якщо ще в когось недобре поставлений світогляд і ідеологія, то після прочитання цієї книжки усе стане на місце. Отже, ви пропонуєте свою ціну, я пропоную свою 1000 гривень. Хто пропонує більшу, той отримує цю книжку у подарунок, а ви надсилаєте кошти на рахунок для допомоги бригади «Рубіж», «Свобода» і «Сила свободи». Слава нації, смерть ворогам і жодного песимізму. Тільки вперта віра в те, що ми переможемо.